Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». Станом на 18 годину в Центральній виборчій комісії повідомили, що опрацьовано майже 89% виборчих бюлетенів зі всієї України. На Тернопільщині вже опрацювали майже 98% голосів. Про результати виборів та як голосували виборці з Тернопільщини ми сьогодні поговоримо з гостями студії. Ігорем Коваликом, експертом Тернопільського обласного осередку Комітету виборців України, та Ігорем Проциком, директором Центру суспільних досліджень «Поліс». Вітаю вас. Вітаю. Нагадую глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, тому телефонуйте до нас та ставте свої запитання нашим гостям. Отже, пане Ігоре, розкажіть про те, скільки у відсотках громадян взяли участь у виборах? Ну, загал в цих виборах на Тернопільщині взяли участь 66,1% від заявленого списку виборців. Тобто це достатньо високий показник, але коли порівняти з 2014 роком, то все-таки є зменшення, значить, явки виборців, і ну, це може бути також пояснено. Власне, ну, в 2014 році, от по округах, я можу сказати, що 160 по Тернополю це 73% було, по 164-му 75%, 165-й, 166-й Рибулянський 79% і 167-й 75%. Тобто це явно менше, ніж в 2014 році. Але коли аналізувати з позиції Східних областей України, Південних областей України, це, власне, показує трошки ну, зворотній процес там. Ну, наприклад, от Харківська область. В 2014 році там була явка 47,9% значить, виборців, а цього року, 2019, 64% з половиною. Тобто Херсонська область – 51,4% і 57,6% цього року. І так само Одеській області – 46,58%. Тобто ситуація склалась таким чином, що цього року активніше стали східні, південні області України голосувати. Ну, з чим це пов'язано? Я думаю, це буде ще робота, напевно, і скрім соціологів, і інших служб, і спеціалістів, які цікавляться тими питаннями, але факт налице. Тобто ситуація, скрім пішов активності виборців на схід і на південь України. Якщо говорити в загальному про Україну, чи збільшилась кількість виборців, які прийшли на вибори цьогоріч? Незначно збільшили, скажімо так. Але тим не менше, розумієте, воно як переливається, як сполучені посуди, де виявляється. От. Ну, можливо, це пов'язано з тим, що все-таки на минулих виборах було менше значить, кандидатів в президенти України. На цих виборах ну, дуже вже строката була гама кандидатських значить, кольорів. І, відповідно, може, з цим це було пов'язано. Тому що все-таки людям важко зосередитися. Ну, але, ви знаєте, є розуміння пріоритетів. І, як на мене, пріоритети безпеки, пріоритети, скажімо, змін, вони дуже вплинули на ці вибори. І це от якраз показали східні і південні області України. Маємо звіт громадянської мережі «Опора» щодо результатів спостереження за виборами 2019 року. Дивимось. Регіональний координатор громадянської мережі «Опора» в області Іван Мороняк показує результати паралельного підрахунку голосів, який здійснювала «Опора». Це дані зі всієї України. Взяти таку вибірку в межах однієї області, за словами Івана Мороняка, неможливо. Найбільший відсоток набрав Володимир Зеленський – це 30,1%, Петро Порошенко – 15,7%, Юлія Тимошенко – 13,3%, Юрій Бойко – 11,5%, Анатолій Гриценко – 6,8%. Ігор Смишко – 5,9%, Олег Ляшко – 5,5%, Олександр Вілкул – 4,1%, Юрій Тимошенко – 0,6%, сума голосів за всіх інших кандидатів становить 5,1%, кількість недійсних бюлетенів – 1,3%. Координаторка спостереження «Опори» Ольга Галушка розповіла про порушення, яке їхні спостерігачі зафіксували під час перевезення опрацьованих виборчих протоколів на виборчому окрузі номер 166.
Спостерігачі опори вже зафіксували випадок, коли при транспортуванні документації з дільничними виборчими комісіями безпосередньо на окружній виборчій комісії в 166-му територіальному виборчому окрузі одна із комісій неналежним чином запакувала виборчу документацію та провезла на окружну виборчу комісію. Такий факт має ознаки порушення закону, і в такому випадку окружна виборча комісія мала перерахувати ці бюлетені в приміщенні для голосування. В приміщенні окружної виборчої комісії, перепрошую. Також, за словами Ольги Галушки, вчора під час виборів президента України спостерігачі опори зафіксували порушення на 4 виборчих дільницях області. Лише один член комісії організовував голосування для виборців. Тобто законом України передбачено, що двоє членів комісії відповідальні за видачу бюлетенів, а також за знаходження виборця у списку виборців. Це такі факти містять ознаки порушення закону України про вибори президента. Впродовж дня голосування у Тернопільській міськрайонний і окружний адміністративний суди заяви про порушення виборчого процесу не надходило, повідомила омбудсменка із захисту виборчих прав опори Ольга Мазаєва. Суттєвих порушень виборчих прав під час цих виборів, під час голосування нами зафіксовано не було. Я вчора протягом дня зверталася кілька разів в суди Тернопільської області і сьогодні також інформацію ще раз підтвердила. Тобто за день голосування ні в Тернопільський міськрайонний суд, ні в Тернопільський окружний адміністративний суд жодних звернень з приводу порушень процедур голосування чи порушень роботи в роботах дільничих чи окружних виборчих комісій не було. Чи були ще порушення на Тернопільщині та які? Треба сказати, що наші спостерігачі також спостерігали за виборчим процесом. Було зафіксовано значна кількість, скажімо так, неточностей в списку виборців. Зокрема, це те, що, скажімо так, були випадки, виборець був в так званому електронному реєстрі, державному реєстрі виборців, але в паперовому варіанті, коли ми приходимо на конкретну виборчу дільницю, його не було в уточненому списку виборців. Також, хто відповідає за цю неточність? За цю неточність відповідають органи ведення Державного реєстру виборців. Оскільки вони формують списки виборців, вони їх передають спочатку, це відповідно попередній список виборців, потім уточнені. Так, оскільки виборці мають можливість уточнити, мають можливість поміняти своє місце голосування відповідно. Тому, відповідно, за 3 дні до дня голосування, відповідно, на дільничній виборчій комісії передаються вже уточнені списки виборців з остаточними списками. Також варто зазначити, що в день виборів забороняється вносити будь-які зміни до списку виборців, мається на увазі дописувати чи додавати взагалі виборців. Також були такі, скажімо так, помилки, це неправильне включення, коли, наприклад, чоловік був Віктор Іванович, а в списку була Вікторія Іванівна. Так, але в них були однакові дні народження, місце реєстрації були однакові, такі були випадки. Також, відповідно, були спроби невидачі виборчих бюлетенів, коли приходили особливо молодь з ID-картками, без відповідного витягу з державного демографічного реєстру. Але ми, як з'ясували із нашими юристами, відповідно, про це також написали в соцмережі, оскільки ми розуміємо, що десь переважно з ID-картками ходить молодь голосувати, а як показує практика, вони ходять голосувати після обіду. Ми про це зранку, скажімо так, написали в соцмережах, і відповідно вдалося вчасно поінформувати членів дільничних виборчих комісій, що вони відповідно видавали дані виборчі бюлетені відповідно по ID-картці. Також були відповідно заміни бюлетенів через неправильне заповнення. Деякі виборці переплутали. Ми знаємо, що є в списках, є в виборчому бюлетені було прізвище, навіть два прізвища, два однакових прізвища з однаковими ініціалами, відповідно, виборці помилялися і, відповідно, вони мали право звернутися з письмовою заявою до голови чи секретаря комісії для того, щоб їм замінили бюлетень. Також були порушення, скажімо так, щодо нестачі виборчих бюлетенів на виборчих дільницях.
скажімо так, це могла бути нестача 7 бюлетенів чи 9 бюлетенів, якщо брати по відношенню до загальної кількості виборців. Але, скажімо так, це, якщо уявити, що буде 100% явка, а такого практично не буває. От чи вистачило бюлетенів, щоб всі проголосували охочі? Так, звичайно, вистачило. Тобто таких не було погріхів, ну, мається на увазі, таких не було випадків, що була 100% явка на дільниці, відповідно, всім вистачило, і в цьому плані було все нормально. Також були нестача переносних виборчих скриньок на великих виборчих дільницях замість 3 передбачених законом. Була одна або дві. Також було, відповідно, були випадки, коли лише однією пломбою була опломбована переносна виборча скринька, тому що іншою секретар однієї з комісій вирішив опломбувати сейф, хоча ми знаємо, що сейф в ніч з 30 на 31 березня, тобто коли вже є там виборчі бюлетені, вони охороняються працівниками правоохоронних органів, тобто ще додатково опломбовувати сейф, хоча він і так на замку знаходиться, на нашу думку, не було такої потреби. Ось. Ну і взагалі треба сказати про досить, на нашу думку, низький рівень взагалі обізнаності процедур членами дільничних виборчих комісій. Інколи у нас були такі випадки, коли наші офіційні спостерігачі і я особисто перебували, коли ми перебували на виборчій дільниці, до нас зверталися члени комісії для того, щоб їм роз'яснити на практиці, яким чином виконувати ту чи іншу функцію. Наприклад, це скласти акт про погашення виборчого бюлетеня, коли, наприклад, був такий випадок, один із членів комісії, коли він відривав контрольний талон від виборчого бюлетеня, він пошкодив і контрольний талон, і бюлетень, відповідно, такий бюлетень вже не можна було видавати виборцю, тому, відповідно, потрібно було скласти акт про порушення. Ну і, відповідно, були в нас випадки вже під час встановлення результатів, коли нашим спостерігачам була спроба перешкодити в їхній діяльності, як офіційним спостерігачам, оскільки, за словами наших спостерігачів, деякі члени комісії вважали, що вони, коли знаходяться позаду них, вони їм якимось чином перешкоджають. Хоча ми розуміємо, що фізичного перешкоджання чи будь-якого іншого не могло бути в принципі. Так? Оскільки я бачив відео, тобто там немає перешкоджання як такого. І не може бути. От. Ну і також, відповідно, досить така важлива річ – це, відповідно, робота із бюлетенями, те, що вже було зазначено, саме з самими членами дільничних виборчих комісій, це, відповідно, підготовка, це, відповідно, проведення підготовчого засідання, також були зафіксовані, коли виборчі дільниці відкривалися невчасно, тобто не о 8 рівно вранці, от, оскільки не починалося ранкове засідання вчасно, тобто о 7.15. Які саме порушення є суттєвими та можуть вплинути на результати голосування? Ну, треба сказати, що жодне із порушень не впливає на результат голосування, оскільки це більш такі процедурні речі, тобто не було зафіксовано якихось таких пошкоджень. Ми бачили, наприклад, в деяких областях, коли деякі комісії користувалися штампом «вибув» і тим самим фактично псували виборчі бюлетені. На жаль, в Тернопільській області таких випадків немає, і це дуже добре. Трохи більше 600 тисяч повідомлень про порушення під час голосування зареєстрували правоохоронці. Такі дані МВС України станом на 12 годину 1 квітня. Поліція відкрила 61 кримінальне провадження, пов'язане з порушенням виборчого законодавства, починаючи з 31 березня. Більше про порушення на Тернопільщині розповів начальник головного управління Національної поліції в області Олександр Богомов. На сьогоднішній день поліція працює по забезпеченню порядку на окружних виборчих дільницях. На даний час ми маємо чортків практично закінчити роботу і найближчим часом, думаю, що закриється дільниця. З Бараш тільки що доповіли про те, що дільниця вже опечатана і передана працівникам поліції під охорону, тобто закінчили роботу. Зборів на завершальній стадії теребовля в нас дуже велика проблема. У нас практично 120 дільниць, по теребовлі ще не здано документації. Працівники поліції працюють там в посиленому режимі, і ми передбачаємо, що до вечора цей весь процес затягнеться. Конфліктні ситуації поки що немає, але попрошу всіх тих, хто беруть участь в теребовлянській ОВК, мати якось стримання і терпіння, тому що все рівно цей процес повинен бути завершений. За ту добу, що прийшла, коли відбувалось голосування, коли відбувався підрахунок голосів, до нас було 53 звернення –
про можливі порушення виборчого законодавства та інші порушення, пов'язані якраз з виборами. По місту Тернополя – 28, Підволочиськ – 5, Теребовля – 2, Шумськ – 2, Тернопільський район – 2, Чортків – Кременець – по 3, Зборів – 2, Збараш – 1, Гусятин, Монастири, Заліщики – по 1, Бережанах – 2. В основному ці звернення були пов'язані з некримінальними подіями, однак по результатах тих матеріалів, що ми мали, тих звернень і інформацій, нами порушено два кримінальних провадження за 159 статтею Кримінального кодексу України. Це порушення таємниці голосування. Люди розповсюджували інформацію, свої фотографії, де вони робили селфі разом із бюлетнями, в яких робили відмітки про те, за кого вони голосували. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, тому телефонуйте до нас та ставте свої запитання за номером, який бачите на своїх екранах. Отже, чому в Теребовлі виникли такі проблеми? Так, в 166-му територіальному виборчому округу є проблеми з уточненням списку виборців, оскільки до окружної виборчої комісії прибували відповідно дільничні виборчі комісії, однак були неточності певні в протоколах про підсумок голосування. Зокрема, це було, яким чином потрібно було вказувати зіпсовані бюлетені, тобто до якої кількості їх додавати, чи до невикористаних, чи до зіпсованих. Тобто, відповідно, десь самі члени дільничної виборчої комісії не знали, яким чином вписати ті чи інші цифри в певні колонки, які передбачені відповідно протоколі. Відповідно, їх завертали, скажімо так, відповідно на уточнення, і відповідно вони були змушені повертатися на свої виборчі дільниці і відповідно ще раз переписувати виборчі бюлетені, оскільки заборонено, скажімо так, вносити будь-які зміни вже в той протокол, який вони мали відповідно на місці, потрібно повертатися. Ми розуміємо, що це, скажімо так, район, тобто відповідно має певний час затрачається на дорогу, так, туди-сюди, тому відповідно бачимо таку ситуацію. Це ще раз говорить про те, що потрібно проводити додаткові навчання перед, зокрема, другим туром. От, для того, щоб краще дільничні виборчі комісії були готові до заповнення бюлетенів і взагалі до організації роботи на виборчих дільницях. Олександр Богомол зазначив, що відкрито два кримінальних провадження щодо осіб, які робили фото своїм бюлетенем. Чому не можна робити фото? Не можна робити фото, тому що, як було зазначено, це відповідно порушення таємниці голосування, по-перше. Тобто, відповідно, сам виборець, він порушив принцип таємності голосування, так? От коли ми знаємо, виборці йдуть в кабіну для голосування, і там, відповідно, ставлять певну помітку, тобто це якраз забезпечується принцип таємності голосування. А з іншої сторони, це може розцінюватися як агітація в день виборів. Так? Тобто, фактично, виборець, який робить фотографію чи селфі з поміткою, з позначкою певною, коли він це оприлюднює, тобто це може бути як заклик голосувати або не голосувати за того чи іншого кандидата. Тому, відповідно, така от річ. Варто сказати, що це передбачає кримінальну відповідальність. От, тому, якщо поліція встановить відповідно особу, встановить факт даний, то є всі, напевне, шанси, що відповідно дана особа може понести кримінальну відповідальність. От чи виправдана ця кримінальна відповідальність за такого виду порушення? На мою думку, так, тому що є принцип таємності голосування і, відповідно, для цього є і виборчі кабіни на виборчій дільниці, так, бо якщо б, напевно, не настільки важлива була таємність голосування, то виборчих кабінах таких би не треба було, тому, відповідно, це важливо, я вважаю, і я вважаю, що така відповідальність вона повинна бути, а щодо деяких, наприклад, порушень, які стосуються більше адміністративних порушень, взагалі, я вважаю, потрібно посилювати відповідальність, тобто збільшувати кількість штрафів. Зокрема, це от ми недавно говорили про агітацію без вихідних даних, коли досить смішні, скажімо так, штрафи, це 51 гривня, це досить мало, я вважаю. Тому, я вважаю, потрібно посилювати відповідальність. Пане Ігорю, тобто ми можемо сказати, що другому туру таки буде? Ну так, то, судячи зі слів Центральної виборчої комісії, то другому туру бути. І зараз вже почали фактично штаби підготовку до другого туру виборів. Єдине питання за офіційним визнанням, скажімо, визначенням, хто проходить другий тур. Тобто
Ми розуміємо, що найбільші шанси мають кандидати, це Порошенко і Зеленський, але Юлія Тимошенко також рахує голоси, ЦВК рахує голоси, і відповідно ми зможемо говорити ствердно, це тоді, коли вже буде ЦВК зголошено про переможців. Якщо дуже коротко проаналізувати, тезово проаналізувати програми кандидатів, які можуть потрапити в другий тур виборів. Знаєте, коли тезово, якраз коротко характеризувати ці програми, то, ну, в першу чергу, це, напевно, ті, скажімо, повноваження, які дозволяють, ну, які надаються президентові України. Це зовнішня політика, от, це є безпека, значить, це є, ну, скажімо, опіка за окупованими територіями, скажімо. Тобто, значить, ну, по зовнішній політиці, коли дивитися, хто до кого ближче, будемо з того виходити, як буду групуватися навколо яких кандидатів, які теперішні кандидати будуть групуватися в другому турі, це, ну, наприклад, от Володимир Зеленський визначає зовнішню політику, це рух України до НАТО та інших безпекових об'єднань. А Петро Порошенко каже про те, що це питання вступу до Євросоюзу і НАТО. Тобто різниця все-таки присутня. Значить, ну, помірковано, от, рух. Це підтримує Бойко, значить, це підтримує Мураєв, частково підтримує Смішко. Він і рух, і вступ. Значить, це стосовно зовнішньої політики, стосовно окупованих територій. Тут питання, ну, і, зокрема, Юлія Тимошенко, от, в зовнішній політиці, вона також зближена більше з Зеленським, ніж Порошенком. Тобто, тут питання, ну, з близькості позиції зовнішньої політики цих двох кандидатів. Значить, питання окупованих територій. Ну, звичайно, що окуповані території Зеленським визначаються, що вони, скажімо, будуть вирішуватися на через підписання Будапештського меморандуму. Тому що, звичайно, що це є мирний шлях, спокійний шлях і, скажімо, повернення території додому без військового втручання. Значить, по риториці Петра Порошенка і по його програмі видно, що він не відкидає, значить, військовий варіант, значить, повернення території. Так само, як і Юлія Тимошенко. Значить, звичайно, що зі сходу кандидати – це, власне, Бойко, Вілку. Вже у нас мало часу, тому давайте до третього пункту перейдемо. До безпеки. Так. Ну, безпека, власне, вона будується на якраз підтримці армії. І тут, скажімо, більше пріоритетів Порошенка. Відповідно, зі сходу, представники сходу України, вони не за те, що вони також за сильну армію, але не за радикально сильну армію, тобто не підсилення її, скажімо, всупереч підсилення інших напрямків розвитку України. Значить, Кошулинський, Ляшко, Смішко, Гриценко, вони, звичайно, на боці Порошенка більше в цьому питанні. І чи є обов'язковими дебати між кандидатами у другому турі? Ні, вони не є обов'язковими, це є пропозиція, але ця пропозиція багато важить, тому що якщо кандидати обоє вийдуть на дебати, вони обом їм додасться в сміливості і в зрозумінні позиції тими, хто будуть голосувати за них, значить, в другому турі. І зараз дуже коротко, буквально речення, як ви охарактеризуєте ці вибори? Будь ласка. Вибори в штатному режимі, як кажуть, прийшли, значить, в Тернопільській області, по крайній мірі, без прецедентів, без інцидентів. І ми хочемо подякувати виборцям і виборчим комісіям, що вони акуратно, гарно провели вибори наразі. Дякую, Ігоре. Я думаю, що вибори пройшли досить спокійно, фактично, скажімо так, демократично і чесно, тобто не було суттєвих порушень, які вплинули на кінцевий результат. От. Ну, а те, що ми десь починали із явки, я думаю, що це було пов'язано в 2014 році, пам'ятаємо, це були військові дії, так? Тобто ми знаємо, що Захід завжди такий більш патріотичніший, тому, відповідно, я думаю, що це було з цим пов'язано. А загалом вибори пройшли спокійно, без суттєвих порушень. І я думаю, що другий тур буде такий же ж самий. Надіємося на це. Дуже дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, що в нас в гостях були Ігор Ковалик, експерт Тернопільського обласного осередку Комітету виборців України, та Ігор Процик, директор Центру суспільних досліджень «Поліс». До зустрічі!